Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак. І сьогодні ми проаналізуємо детально збори київського «Динамо», які передували офіційним поєдинкам, зокрема матчу Ліги Чемпіонів проти турецького Фенербахче. Детально розберемо усі позитивні моменти і те, які ж були проблеми під час цих поєдинків у команди Мірчі Луческо. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, не забувайте поставити вподобайку, підписатись на Футбол Хаб. Ну, а наші партнери Парімач вже зібрали суму близько 16 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України. Підтримаємо нашу армію разом. Народжені в Україні, заряджені перемагати. «Динамо» підходить до матчів кваліфікації Ліги Чемпіонів за повною відсутністю офіційних поєдинків. Як би не намагалась команда Луческо моделювати ситуації реальних офіційних матчів в товариських спарингах, але ми розуміємо ставлення суперників до цих матчів, ну і інколи відверто їхній не дуже високий рівень. Тож на якому етапі підготовки і чого взагалі можна чекати від київського «Динамо» – розбиратимемось у цьому матеріалі. Найбільша проблема, про яку ми вже сказали, це відсутність матчів офіційних змагань. Останній офіційний поєдинок «Динамо» зіграло 12 грудня вдома проти «Зорі», практично 7 місяців тому. Звідси інша велика проблема – циклічність у підготовці. Спочатку команду вводили на пік під кінець лютого до старту чемпіонату, потім частину гравців на червневі матчі збірної, а зараз під кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Однак постійно ці фази підготовки виявлялися обірваними. Як в таких умовах себе покажуть футболісти, великою мірою залишається загадкою. Якщо ж говорити безпосередньо про заключний етап підготовки до матчів проти Фенербахче, то кияни зіграли 8 поєдинків. В більшості проти швейцарських команд, оскільки значну частину зборів кияни провели саме в цій країні. Суперниками команди Луческо стали Івердон, Лозанна, Сьйон, Янг Бойз, Люцерн, двічі Ліон та Антверпен. Збірники «Динамо» отримали додатковий відпочинок після марафону під керівництвом Олександра Петракова, тому приєдналися вже до підготовки до нового сезону, безпосередньо починаючи з матчу проти Янг Бойз. Тому ми звернемо увагу саме на цей відтинок передсезонки. Проти добре знайомого Янг Бойз в основі вийшли Бущан, Караваєв, Забарний, Попов, Кенджора, Сидорчук, Шапаренко, Буяльський, Вербіч, Циганков та Бісєдін. Фактично Луческо вперше за час зборів отримав можливість зіграти основою. Вже на перших хвилинах виникає ситуація, коли Циганков змістився в центральну зону, оголивши свій фланг, а Сидорчук спершу не встиг перебудуватись і закрити простір, а далі банально імітував роботу проти м'яча. Ще один епізод на совісті капітана. Бущан вибиває м'яч довгим пасом у центр поля. Шапаренко опиняється між лініями і бачить на відстані гравця у своїй зоні. Сидорчук перебуває поруч зі своїм футболістом. Але дивимось момент до кінця. Гравець Янг Бойз з легкістю відривається від опорника «Динамо» і отримує м'яч в штрафному майданчику, коли Сидорчук тільки добігає додому. Декілька цікавих ситуацій «Динамо» створило в атаці. Перший позитивний аспект – це декілька успішних спроб високого пресингу. Якщо говорити про команду Луческо у Єврокубкових іграх, то накривання суперника поблизу його воріт – це непритаманна характеристика для киян. Але з Янг Бойз фрагментарно це вдавалося непогано. Важлива роль у цьому компонентів Буяльського, Шапаренка та Бісєдіна. Своєму першому на зборах матчі за оптимального складу «Динамо» не часто вмикало високу командну швидкість. Але коли це вдавалося зробити, то виникала небезпека. Один з таких моментів завершився проходом та класичним ударом від Циганкова. А інший – швидкісною комбінацією за участі Сидорчука, Бісєдіна і того ж таки Циганкова. Трохи підвела динаміка і якість завершення, але щось цікаве вже промальовувалось. Ще один показовий момент спроб зіграти нестандартно – атака імені Сидорчука, Буяльського і Циганкова. Спочатку останній закинув у вільний простір на Буяльського, а Віталій знайшов продовження через розіграш із глибини. Не закінчились на цьому невдалі дії в захисті. Знову вимушені говорити про Сидорчука. Перший епізод – вкидання з-за бокової. Капітана спочатку відігрують ефектним прокиданням поміж ніг, а далі під час флангового навісу і підбирання Сидорчук пропускає вривання суперника у штрафний і дозволяє тому завдати удару. Далі подивимося епізоди матчу з Люцерном. Стартова активність Циганкова призвела до пенальті, яке сам Віктор і реалізував.
ще один небезпечний момент за участі Циганкова перегукується з іншим фактором, про який варто говорити в цьому матчі. Це відпрацювання високого пресингу. Бісєдін змусив захисника нервувати і віддати невдалий пас. Цим скористався Циганков, але трохи розгубився при завершенні. Ще один епізод, в якому кияни здорово накрили Люцерн. Динамівці блоком із 6 гравців попереду запресингували суперника, змусили втратити м'яч і свою атаку довели до удару Караваєва. Окремо відзначимо другий гол Динамо. Попов у своєму стилі пішов напролом грати на випередженні і виграв м'яч. Буяльський витягнув захисника і пропустив пас на Вербіча. Славенця ніхто не тримав і той спокійно забив. Та в той же час у «Динамо» було в цьому матчі дуже багато проблем в обороні. Передостання команда швейцарської суперліги минулого сезону мала безліміт щодо кількості передач на чужій половині поля і вільного переміщення зонами, в тому числі у штрафному майданчику. «Динамо» моментами дозволяло супернику аж надто багато, і складалося враження, що команда Луческу банально не встигає за опонентом, коли той вмикає швидкість. Можна все списати на те, що для основи киян це був тільки другий повноцінний матч. Але суперник, нагадаю, 9-та команда Швейцарії. В другому таймі відбулися заміни, і молоді захисники разом із Нищеретом почали варити біля власних воріт. Почалося все із звичних передач назад Вівчаренка і Сироти. Але Нищерет виявився не готовим до тиску і віддав передачу в ноги супернику. Підсумок – пропущений м'яч. На цьому привози не завершилися. Знову Вівчаренко віддає назад на Сироту. Центрбек «Динамо» невдало опрацьовує м'яч і втрачає його під тиском суперника. На щастя, форвард Люцерна пробачив у цьому епізоді. Далі були два матчі проти Ліона, і цей суперник за співвідношенням сила та якість, мабуть, виглядав як генеральна репетиція до поєдинків Ліги Чемпіонів. І ми звернемо увагу саме на другий матч, адже тут вийшли основні футболісти, ті ж, хто і гратиме проти турецького Фенербахче. Ліон оголив всі критичні проблеми киян. Сидорчук був просто розірваний Лаказетом і Кадевере вже на старті гри. Капітан просто зупинився, в той час як форвард Ліона на швидкості вривався у штрафний майданчик і завдав удару в ближній кут. Повністю на совісті капітана другий пропущений м'яч. Тимчик не встиг вчасно винести і обрізався на фланзі. Але потенційну пожежу міг нейтралізувати Сидорчук, якби просто не вимкнувся і не дозволив Бує пробити здалеку. Третій гол Ліона показав, наскільки складно киянам в позиційній обороні при швидкому розіграші суперника та черговий провал опорників. Шапаренко і Сидорчук лише стояли і спостерігали, як діти з Ліона розривають захист «Динамо» і забивають третій м'яч. За 90 хвилин «Динамо» жодного разу не завдало удару в площину воріт французів і всього створило лише два моменти. Перший – це удар Буяльського на старті поєдинку. Широкий розіграш із задіянням обох флангів завершився вриванням Циганкова і ефектним ударом півзахисника киян. Ще один небезпечний удар відбувся на 60-й хвилині. Циганков запустив свіжого Дубінчака лівим флангом. Той мав достатньо простору і часу, щоб оцінити ситуацію та віддати точний пас на дальню стійку, де Караваєв пробив у два дотики, однак повз ближній кут. Окремо винесемо перший пропущений м'яч від Ліона, бо ця проблема стосувалася не лише конкретно цієї гри. Французи відкрили рахунок після навісу з кутового. За час зборів кутові біля воріт «Динамо» та звичайні флангові передачі надто часто приносили небезпеку та удари в бік киян.
Заключений матч проти Антверпена із суто статистичної точки зору став чи не найкращим для команди Луческу. 15 ударів, 6 створених моментів та 1,73 за коефіцієнтом очікуваних м'ячів. Але з негативу кияни знову дуже багато дозволяли і супернику. 12 ударів у бельгійців, половину зі своїх стандартів вони завершували ударами. Ми знову на цьому наголошуємо. Антверпен ще й був значно ефективніший в ключових пасах. Якщо говорити про персоналії, то гарне враження справив Циганков. По-перше, Віктор був одним із 4 гравців, які зіграли понад 80 хвилин. Разом з тим, лідер «Динамо» мав найкращі індивідуальні показники в команді. Один забитий м'яч з 3 моментів і ще 2 шанси Віктор створив для партнерів. З 4 ударів Циганкова 3 прийшлися в площину. Також сюди додаємо 3 ключові передачі. Циганков мав 14 єдиноборств, більше тільки у Караваєва. З негативу показники опорників. Почнемо із Миколи Шапаренка. Десятка «Динамо» частково став заручником нав'язаного вертикального футболу і повністю розчинився на полі. 0 створених моментів, 0 ключових передач, стільки ж обведень і лише 3 повернення м'яча та 8 єдиноборств. Хоча за останніми 2 показниками Шапаренко зазвичай в топі. Схожа історія і у Сидорчука. Так само повний 0 в роботі на атаку і практично такий же 0 на оборону. Жодної навіть спроби відбирання м'яча за весь проведений на полі час. І лише 4 єдиноборства, щоправда, жодного виграного. Єдиний здобуток за гру – це 3 повернення м'яча на чужій половині поля. Це дійсно хороший показник в команді. Чи готове «Динамо» не лише спробувати зіграти на рівних із Фенербахче в поєдинках Ліги Чемпіонів, а й бути реальним претендентом на те, щоб пройти далі? Питання, на яке дуже хотілося б дати позитивну відповідь, але це зробити дуже складно. Отож, друзі, скільки ви даєте відсотків київському «Динамо» на прохід далі до 3-го кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте вподобати це відео, обов'язково підпишіться на Футбол Хаб, ну і не забувайте допомагати Збройним силам України. Наші партнери «Парімач» перерахували вже понад 160 мільйонів гривень на допомогу нашій армії, про що регулярно звітують у своїх соцмережах. Народжені в Україні, заряджені перемагати! Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.